Нет, ты Вася. На день рождения же работает. А. Да, понятно. И потом в команду, в команду идет. Рома, я и Макс. Саня, Саня, давай, Саня. Давай, Саня, Саня. Неожиданно, да? Те ж саме було з експресом. На розслабленості мені так здалося. Експресом лідер? Да. Ну, я щоб знати. Тримі тут. Бля, тут жарко, там попали. Все, друзі, привіт! Ліга Б зустрічається Тутор та Скіл. Давно знайомі один одному команди. Давайте перейдемо до складів гравців. Хто зміг приїхати сьогодні пограти до нас за Тутор, зіграють Петрук Владислав, 25 номер, 9 номер, Коваленко Богдан, 5 номер, Лук'яненко Роман, 99 номер, Новоселецький Максим, Ходимчук Олександр без номеру, 77 номер, Рікаєв Олександр, перший номер Лунін Олександр, давайте привітаємо його з днем народження, вчора в нього був його день. Сьогодні, як то кажуть, він вже грає у футбол. Далі Скиба Дмитро без номеру, Микитюк Георгій без номеру. За Скіл сьогодні грають Петриченко Євген, а на воротах Євгеній. Далі 21 номер Сокіл Володимир, 8 номер Ворона Микола, 5 номер Великий Роман, 7 номер Пономаренко Сергій, 79 номер Пономаренко Руслан, 27 номер Русецький Владислав, 13 номер Бобровський Олександр, 14 номер Авакумов Тараса та 19 номер Макарчук Дмитро. Друзі, давайте побажаємо Ромашко Ігорю скорішого одужання. Зламав гомілкостоп з доволі неприємною, як то кажуть, і несподіваною. В зони без боротьби оступився. Сказали, що зміщення теж кістки було, і це довго для відновлення. Як мені відомо, 8 місяців. Ну, бажаємо хоча б, щоб 4 було, а не 8. І ось така швидка атака. Є сейф нас від Луніна. Непоганий сейф. Треба паузу. Такий сейф можна записати на кандидатство у топ. Пишу вже. Ефектно стрибнув за м'ячем, врятував команду від пропущеного м'яча. Ходимчук. Ікаєв, знову Ходимчук. Лук'яненко. Таке враження, що Роман грає на пошкодженні коліна. Навіщо вийшов, не зрозуміло, друзі. Авакумов захищає корпусом надійно. Владик, давай замен. Ложи воду, ложи воду. Ниже чуть-чуть, Коль, давай ниже. Ну, то буде, щоб грати на травму, так? Да? Хорош, Побіжи! Давай. Ікаєв. Ходимчук. Знову Ікаєв Олександр. Грає в хід, вперед. Ну, тут Саша вже не прискорюється на цей м'яч. Тільки що відігрався ж Рузанову. Це втомило трошечки, поборолися вони там, забрали перемогу. Хорошо.
І КФ. Гуля, пішов з ним, пішов з ним, пішов. Подимчук. Пономаренко. Ворона. Олє! Олє! Подимчук. Чорний, будь ласка. Акуратно, блядь, це того не було. Сейчас Артурич упадет. Я не за тебя, я за Артура прижу. И КФ. Сзади смотрит. На вес. Просто відігрює Олександр на Олександра і Ікаєва. Ніже, ніже хоче. Різна вагова категорія. Сокіл виходить переможцем з цієї ситуації. Сейчас я. Петрук. Владислав знайшов партнерів Пономаренко. І ось такий силовий удар ми бачимо, друзі, і це приносить результат. Реалізовує в нас Пономаренко Сергій. Центр хто? Я. Гуля, ти тоді права. Отан права. Рому вище піднімайте, Сергій. Ходим чувак. Петрук як обігрує. Владислав пробиває з лівої. Сейф від Петриченко. ІКФ переводить на Ходимчука. Василецький. Перший раз не ми вибили. Тут можна пройти. Понятно? Ні, він знає, знає, знає. А, ну знає, то знає. Ні, да. Збігаєш? Так. Петриченко вкидає на Вакумова. Пацаны, давай! Дивна передача від Олександра Нікаєва. Ти можеш? Ти вийди. Авакумов. Ай-яй-яй. Максимальну швидкість підключив Сокіл, але недостатньо цього. Петрук. Сергій, давай, давай, смінка, Сергій. Влад, тихо. Люди бігуть. По ігрокам. Лунін вкидає на Ікаєва. Мой. Серега побіжав. Да, вище, вище, вище. Вище, вище, вище. Ми провірили знову Сокіла. Дай сюди.
Ну, Зелецький. Выше. И Каев. Хорош, Тарас, хорош. 10. Тут кість гарно показав Авакумов, але якось зберігти м'яч в таких умовах майже неможливо. Петрук. Фадимчук. І тут вже Петриченко на м'ячі, все бачить і все контролює. Дякую, викладіть просто вниз. Поруч. Так, дякую, дякую. Три пола, спокійно. Один без. Один. Попади. Дай назад, да. Шире. По своей. Ну. Кто есть? Я. Кто еще хочет? Да. Давайте на наш. Супони, супони. Назад, на. Бурона. Хорош. Алена. Не увидел, не видно было. Не понял. Что не наш? Кидав наліво, Русецький вже підключався до цієї атаки. До кінця першого тайму 8:45 по часу. Це відверто небагато. Дмитро Скиба перевів наліво, Микитюк Георгій, туди на Новоселецького, знову Петриченка, тут все контролює. Силовий удар ми бачимо від Сергія Пономаренка. Він забував вже сьогодні, але недостатньо. Ходимчук, Новоселецький, Макарчук. Вдвоєм стоїть ряд. Марк, зачем, Марк? Все, все, Дим. Да угомонись. Он даже мяча не видит, сзади подкат. Даже мяча не смотрит. Марк, зачем? Ребят! Пономаренко. Макарчук. Бобровський.
Таксик, возьми игрочка себе. Берем 19. И смотри полненького. И бить. И давай бить. Кто на удар стоит? Играй. Пойди, Макс, пойди. Сядь. Успокаивай. Петриченко. Макарчук. Сзади, Зора с ним. Бобровський. Куди ця передача? Новоселецький. Буде для нього нагода. Шукає він, як ударити. Падай. Ну є ж така так. Давай. Ні, назад. Іграком найди. Сережа, у вас тут два діла. Іди сюди. Сергій, ось там, ключик. Ось там, ключик, смотри. Забери. Сань, давай. І Каєв Олександр буде бити пенальті. Ти ззаді чи що? Говори. Силовий впевнений удар від 77-го номера. Рахунок стає 0-2. Тутор виграють. Верніше, 2. 1-1. А, верніше, 1-1. Господи, Боже, да, це я... Ми розуміємо, що хочете сів трошки. Та не занесли там, на водичку там щось, да? А де ж та водичка? В колонці. Отягивай. Саня, назад! Іще! Раз, тримай. Ну ніж, Дім, не надо. Один-один і 4 хвилини та 10 секунд по часу. Ну, що можна сказати? Рукою зіграв Макарчук. Питання було, в якій позиції він зіграв. Зіграв він, це ж повпливав на політ м'яча, на думку арбітра. І тому зараз вже рівний рахунок. Увеличило корпус. У Бурелі теж увеличило корпус. Так там лоханулись взагалі, я не знаю. Давай. Це у Кукурелі карма діє проти того, що він Мудрика пас не давав. Тут же ж така штука, карма вона працює навіть коли вар є. Бобровський, вибачте за те, що відволікся, Русецький. Сокіл, Русецький пробиває, траєкторія непогана, до речі. Треба заміна. З носка, прямим ударом. Поки, забирайте. Бросаться. Коль, нищ, коль. Треба спина. Петрук, навісна передача. Стань, їдь рядом. Хорош, і що? Грай. І що? Супер. Лучше. Пономаренко. Танізай! Руслан Пономаренко забивав нас сьогодні. Корона підіграв, помилився. Коваленко тут починає атаку Тутора, але трошки не туди. Петрук грає на Якаєва. Ніже, пане, ніже, не треба. Скиба. Загострює на Коваленко. Богдан знову якось не дуже впевнено зіграв. Приборкали м'яч. Скіл. Сокіл. Корона. Гарно обігрує ворона Микола, але ж удар, удар дуже просився. По завершенню ми його не побачили. Дом. Ну, проще сыграть.
Это пакуют. Или скоро? Да, скоро. Скиба Дмитро. Петрук. Сокіл. Б'є, але ж не точно. 40 секунд. Доставай. 50 на табло тут на полі. А отворот. Подышиш? 40 секунд. Хто? Пікаєв. Ні, Влад, Влад, уходи, Влад, уходи. Влад, ти з ким? Влад, ти направо. Ближе, ближе, Влад. Спокойно, спокойно. Уже, уже, уже. Скиба Дмитро, Петрук. Проще. Якісь пауза від Владислава сьогодні, але, можливо, просто це час притримує, логічно. На м'яч. На м'яч. Ваня? Бля. Лише, Боль, пойди туди. Ніже, уже, уже, уже. Там не спіши. 5, прості. 5 можна? Судя, судя, время, уже, так дайте вести м'яч. Там 30 секунд. Все, друзі, перший тайм закінчено. 1-1. Невеличка перерва і ми продовжуємо далі. Це упорядку, а то пакуй тут. Це скоро. Когось пакують за погані жарти, да, скажи? Это же есть участники дорожного движения. Она, или она под... Самокат точно нет? Что не? Я видел, мне пацаны рассказывали, если пьяного ловят на самокате 17 000. Не, пьяного да, а вы что тут не покатаешься, права не там. Не, права не, я говорю, участник дорожного движения. Я про это тебе, какие права? Ставить переход да, через Деву, чинный Деву, участников. Як сказав би одна людина, потужно. Лужний потужний. Та я вже привик. Я вже пробивав, я пробив на ту неділю уші свої. Пробки тобто пробивав. Сейчас так хорошо слышу, піде. Серйозно? Да. Спочатку перекисю на 10 хвилин одну, потім вторую, а потім водою так чпокнув, вилетіло. Время. А вот так шипит прикольно. Сокол сзади. Где оборона, где атака? Шестовай! Сразу там! Пікаєв міг втратити зараз м'яч, атаку фактично ледь не подарували. Фол, пожалуйста, біле. Коля, ты, да, право. Важко таке нас догнати. Об'єктивно ще і лівою ногою. Тарас, вибій. Молодці, сказали,
Он должен подсказать, а не мы. А все равно, бля, кофе. Ну хорошо, бля, все играем. Двигайтесь, двигайтесь, парень. Могло бути дуже красиво забити м'яч. Я пробив. Поміняйтесь, нормально, по-людськи. Сука, це грав як Месі, блядь. Може сірий, може цокол ударить? Та ні, цокол вийшов рот зараз. Ага. Хорош, Сокол, красавчик. Серега, пошли. Сокол, поміняєшся? Ні. Грань будеш? Побігай, тому що забив. Добре. Чуть-чуть. Давай. Мені сюди щитки пізнати. І немає забитого зараз. Лицом найдіть ігрока. Сергій Пономаренко не реалізовує цей м'яч. Ворота, ворота. Там карта була, видел? ІКФ. Петрук на весна, передача на Ходимчука. Пускай смотрит солнышко. Да все, лицо, лицо. Даня, кто? Даня! Води! Сзади! Сергій Пономаренко зберігає м'яч, відкидає на Вакумова. Тарас переводить на Русецького. Сокіл. Ось зараз є вільний простір. Відкривається туди Володимир. Ну, тут немає тої прострільної передачі, яка просилася. Владичек, на своєму. Без запізнення по графіку. Хорошо. Сейчас 12:13 заканчиваем. Вони через 13 хвилин закінчать. У нас 10 хвилин до цього розвинку. Сокол хорош, дуже добре. Пономаренко, Руслан. Сергій пробував, яка просто подалі вибиває м'яч. Давайте. Хто? Тут? Тут? Ставте. Тар, меня перекрывает. Еще. Саня, е. Саня, перед тебе. Так, лицом найдите игрока. ІКФ. Двоє тут, двоє тут! Петро грає на Олександра ІКФа. Новоселецький. Годимчук, Новоселецький. Мені здається, мав відчути цей момент. Петрук не встигає, він туди замкнути цю передачу. Момент гарний, але його втрачено, він вже в історії. 15 хвилин рівно, під хвилинку ми вже подолали. Лицом із ігроком. Поверніть, ході зразу. Олександр Каєв переводить на Петрука. Владислав Навісна, передача. Тут Авакумов відіграв у захисті. Не досить надійно, як ми бачимо, скіл відбився. І продовження теж було неякісним. Ось зараз є пас в вільну зону. Макарчук обіграє чи ні, як ми бачимо, не зміг цього зробити, але зміг зробити кутовий для білих, для скілу. Лунін кидає, Пономаренко. Є підбір за ним. Руслан перевів наліво, Макарчук точним ударом Дмитро знаходить зараз свою можливість.
Ну і забили скіл знову, як було у першому таймі першими. Чи буде відповідний забитий м'яч від Тутору, це вже питання. Давай, давай, Ром, Ром, давай! Рона! Ніже, ніже, ніже! Ну, якщо це. Ні. Ром, ніже, є. Полонін кидає на Олександра Ікаєва. Високо. От і знім, і знім, і знім. Я попросив. Спокойно. Якась неточна передача. Ходимчук. Ніже, ніже, ніже. Сідай, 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 Коль. Коль, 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 сядь, Коль. Коля, Коля, Коль. Руці, смотри, руці, акуратно. Хорошо. Давай, ой, тихо, Руслан, тихо. Хорош, хорош, хорош. Оля, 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 бля! Ну, Саня! Даня, я! Ах, Даня, я! Все, все, потеря. Дай ему, дай ему. Руля, стой, стой, Руля, есть. Руля, вышел. И Каев. Вышел, вышел. Ним. Іди, іди, хто? Є сейф, і в зоні зіграв рукою, Лунін. Нас пауза. Я в зоні грав. Я просто Все понятно. Сели, сели, сели. Назад! Ром, на нашу смену. Меня! Давай. Ром, это действительно. Икаев. Саня, давай, давай, давай! Вибій! Бобровський в більш вигідній позиції. Сергій Пономаренко, навісна. Назад! Бік великого Романа, не дійшла передача до нього. Петрук буде обігрувати таке враження, так і робить, але тут троє гравців. Рома, ніже, ніже. Ой, хороший. Ром, давай, давай, давай. Рома, ти готов? Рома, переділ. Що ж так видно время йде? Петя, ну, що страшного? Дім. Димочек, вот, вот. Макарчук. Авакумов. Оля. Удар уже. Давай, давай, спокойно. Є сейв від Луніна. Наш. Хороший. І просто подалі. Кайв Олександр грає зараз. Тарас, Тарас, сильно не біги. Давай, Авакумов. Правильно, правильно. Сели, сели. Я так швидко не думаю. Ти поки добирав туди-обратно вже. Я туди розпочав. Я казав, що він нам... А так Скиба Дмитро. Ходимчук. Відігрує на скибу. Владислав Петрук. Знову назад. Коваленко зараз відкривається. Чи дивиться він на передачу? Ні, він просто відклеївався від захисника з кілу. Петриченко. Кидаю відповідь. Хорош, хорош, Жек. Жек, хорош. Відкривайся, відкривайся. Возвращай! Бей!
Назад, назад, Юрчик, назад! Лицом игрока. Артар, вище, Артар, вище игрока. Остав Вові його. Там нікого, нікого, назад, давай, нет нікого. Саш, наш, нормально. Хорош, Сережа, хорош. Німочка, ти как? Колинку я міняю. Це вторая игра, не забывай. Говори, говори. Приємна погода для футболу зараз. Дуже кайфово, я думаю, що якраз для високого темпу. Але темпу сьогодні не було, насправді, справжнього високого темпу. Можливо, лише в першій грі і тут. Ну, не стільки, скільки ми звикли бачити ці три тури, які були до цього. Чому так? Я не знаю. Іще. Іще по тобою є. Проще. Отак, хорошо. Будь! Назад. Назад. Петриченко. Сокіл. Авакумов. Сань, не надо туда. Набирай. З удара! Хорош! Є сейф від Петриченко. Дім, центр твой, Влад, дальню. Все, назад, быстрее. Желтое. Это не желтое. Что, блин? Да. Воу. Порона. Хорош! Пробуває Русецький вище, і чомусь тут ми бачимо пошкодження. У Олександра. Я подумав порушити, потім бачу концерт. Руслан, понял? Я типа оставив, я нарушав. Заморозка потрібна? Потягнув м'яз. Касає мишця, чи якось отак воно м'яз коси? Так, касає. Я теж думав, що запалює. Я теж подумав, запалює, тому спитав за заморозку, але бачите, не розігріти, значить, хоча в кофті. Я... Це дивно. Скиба. Просто подалі. Ходь! Корона. Пономаренко трошки не точно. Але бачив, це Лунін, мені здається. Коваленко. Рус, спина. Саня, приняє. Все, назад, вернули. Давай. Ниже. Хорош. Пані, надо своїм, за своїм. Двигайте. Лена. Два. Готовы два? Да. Давай, пока.
Вы дотягиваться, вы швырваться. Право, лево. Рома, ты... Брат, сзади! Рома, сзади! Паня, не роби так. Корона. Хорош. Давай смей. Пономаренко, Ворона, п'ятою грає, Скиба, подалі вибиває Петрук, є простір для нього. Слабо, слабо віддав цю передачу на Ходомчука Олександра. Великий Роман пробиває прямо в Скибу. Вийдіть, вийдіть, багато там. Добровський. Ходимчук. Не бросайся. Хорош, пацани, хорош. Блядь, як вернулись, тігри, блядь. Хорош. Ловиться. Давай, давай, вийди быстрее. Майораку сразу найди. Бля, ёб! Лицо набрати ігроку вітті! Це повання от хорошого. Ворота! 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 Вискайте, вискайте, Серега. Хорош, хорош, Санечка. Там нікого не було, 4 хвилини. Ще гри. Сокол, іди з ним, іди з ним. Да, я тут. Іди з ним. Розай. Петриченко вкинув на Макарчука, Сокіл. Це вище, це не було. Не придумайте, покатайте, покатайте. Хорошо, хорошо. Лунін кидає на Петрука Владислава. І Каєв, що за подарунок друзів, як то кажуть, така передача. Нікому не побажаєш. Скиба. Серый, Каєв, Петрук. Гарно, сильно, є сейф від Петриченко. Але відстань не маленька була. Хорош, Димон, хорош. Давай, лицо, лицо. Стой, стиль. Дима, Дима, далеко, удар. Саня, Саня, Саня. Хорош. Петрук. Вот тут было. Можно просто. Уже. Макарчук. Нема. Забитого час. Буде зупинено, як я розумію, будуть дивитися ВАР зараз. Так, ладно, вона рікошет. Не було там руки, там воно туди попало. Зараз цей момент. Мне же мяч хотел. Пожалуйста, идите команде отдыхать, попейте водички. Мы спокойненько. Да. Спокойненько все. Мы ж берем вар, не вы ж берете. Да мы попросили. Мы попросили. Он говорит, можно. Выходит, думаю, если можно. 2 минуты. Вот тут кто может. Потому что если пенальти будет, надо забыть. Там заявка. Щоб ви на розігріві, так. Да. Влад, тут заявочка. Проблема ще з цієї камери, ти як побачиш? Ні, там видно, там все видно.
там болт у руках. Зараз побачите. Такое... Рикошет. Это эластика, вы не знаете. Это такая эластика. Всей глубины, да? Все подводные камни. Падины. Да, да. Там внизу якраз протокол з ручкою. Я тут і так держав літанка, фігово пошовся. Там воно куди мені, а тут двоє. Короче, если будет 13, то идет Серега. Штангу попал, его набил. Ну, он отбил. А нема трекерів там на мечі оці? Є, є. Ви впевнений, що там для вас? В живі та не в руку. Ні, насправді там була точна рука, питання, чи вона впливала на ситуацію. То есть живот не попало? Сразу в руку? Подождите, живот не попало? А можно спорить это будет? Ну как, а результат мне не отходит? Руку выставляй. Да попало ему в живот! Алло! Выйди, что-то с поля. Друзья, это еще одна точка. І силовим ударом переграє Ікаєв Олександр, не залишаючи можливості. Це ж ластик. Там красна була. Ти не часу, ти посередині. Та не футбол, блядь. Ну, блін. Та можна потім витати? Ну, блін, як ми не купили? Тут там... Так, а смисло тут не знає. Ви там взяли, заламали команду. Причому не купили? Причому два рази. Дося! Ій! Хорошо! Право, є два. В центрі право. Дай, Макс, дай, не надо. Чисто, хорошо. Ладно. Сначала тут надо полку. Я бачу, що не надо. Артура, який пол? Четвертий. Бо... Пенальти это лишь сейчас. И пятый зараз, да. Вы хотите, надо сюда, мы зараз сыграем. Как алло, пацаны, алло. Хорош! Тим! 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 Пацани, 5 полів! Пацани, поставте з-под пол! 45 секунд! Друзі, часу майже не залишається. Неприємний. Дві точки. Насправді не до мене треба, це арбітри все вирішують. На мене так всі дивляться. Одемчук. Цікаво, чи дивиться за цією грою Ромашко Ігор, що він думає з цього приводу. Дивіться кум. Дев'ять. Судара. Я є. Подбігай. Хорошо. І давай бій. Хорошо, тьоть. І все, друзі, час завершено. 2-2. Ось така неприємна нічия для скілу. Але на думку арбітрів, це 100% рішення. Дякую, що були з нами.